Хорошо, хорошо, хорошо. На корт номер 2 приглашаются Костюченко Егор, Украина, Шкляр, Роман, Украина. За ними готовятся. Весовая категория 70-75 килограмм. Хорошо, хорошо, Калатин. За ними готовятся Мухин Дмитрий, Безум Дмитрий. Спасибо, Ложкин, спасибо. Спасибо, Ложкин. Бал отримав спортсмен синій майці за утриманням. Другий бал отримав спортсмен синій майці за утриманням. Надо вперед, надо к нему. Давай, давай. Вот тут, оттаскивай его в парту. Вниз надо тащить его. Серьезно, давай, давай, иди! Бал отримав спортсмен синій майці. Другий бал 6-0 ступ. Стоп. З'явив переваги, переміг Грохольський Ігор і зайняв перше місце. Паляничка Сергій зайняв друге місце.